початку повномасштабної війни кремлівські пропагандисти з екранів телевізора запевняли – спецоперація буде блискавичною. Тут і Київ за 3 дні, і українці з квітами, які зустрічають освободітелей. А встанут все до одного на Україні лише для того, щоб з цвітами встретить нашу російську армію. Від першого дня голосом війни, а точніше так званої спецоперації, був він – речник оборонного відомства Росії генерал Ігор Конашенков. У його щоденних звітах поставала паралельна реальність, в якій московити весь час наступали. Ну, а втрати? Потерь в вооружених силах Росії нет. Його заяви часто не вписувалися в правила арифметики, суперечили географії та здоровому глузду. Лише одну Кремінну на Луганщині росіяни успішно брали щонайменше 7 разів. Встановлений контроль над населеними пунктами. Красний Лиман, Торська, Кремінна. За кілька днів після цього відео російські війська все ще наступають. Серед захоплених сіл, зачекайте, що? Знову Кремінна? Взяла під контроль населені пункти Смоленіново, Воєводовка, Кремінна, Кудряшовка. І щодня промови генерала ставали дедалі більш фантастичними. А коли почали активно відтісняти окупантів, аудиторія РФ почала втрачати довіру до офіційних зведень і взялася шукати альтернативу. Тож особливого впливу стали набувати вони – російські зет-воєнкори. 7 утра, все едемо на роботу. Всіх побідим, всіх уб'ємо, всіх, кого треба, ограбимо. Все буде, як ми любимо. Все, дорогі друзі, відписуйтесь, викладати нічого не буду. Вони ходять у військовій формі, знімають показуху і допитують військовополонених. Спочатку повномасштабного вторгнення російські воєнкори стали рупорами путінського режиму, яким дозволено більше за інших. Вони мають ексклюзивний доступ саме до бойових підрозділів, до лінії фронту. Знаходимося у ребят непосредственно на передовой, в окопах. Совсем недавно ці позиції принадлежали неонацистам. Знайомтеся, один із найвідоміших російських зет-воєнкорів – Семен Пєгов. Ось він кілька місяців тому на передовій. Камера трясеться, журналіст ледве перекрикує вистріли. Ну, повне відчуття присутності на нулі. Але це лише інсценування, декорації. Ролик Пєгова починається з того, що він сам дає команду «Вогонь». Поїхали. Всім привіт, це проєкт «Вар». Ви знаєте, що дійсно в воздухі йде достатньо складна боротьба з безпілотниками. Подібні постановки, як от у Пєгова. Грубе порушення стандартів професії. Але кого це хвилює? Російський глибинний народ чекає видовищ. Тож пропагандисти завзято клепають фейки. В одному зі своїх сюжетів воєнкор Пєгов веде свій репортаж із місця, яке нещодавно було полем бою, і розповідає глядачеві про трофейний український танк. Це український, правильно? Так, український танк. І поки окупант інформує Пєгова про модифікацію бойової машини, в об'єктив потрапляє літера Z. Тобто танк російський, а сюжет ніщо інше, як фейк. Їхні інформаційні психічні операції не можуть жити довго, тому що вони не витримують випробування часом. Колега Пєгова по цеху – воєнкор Олександр Сладков. Пропагандист пройшов не одну війну – Чечня, Грузія, Сирія – і ось добрався до України. Сладков певний – ну хто ж, як не він, має розбиратися у зброї, тож взявся на камеру розмірковувати. Интересно, американцы написали латинскими буквами на украинском языке. Приготовлено до стреляния. Ну, то есть готовим к стрельбе. Насправді, зброя, яку демонструє Сладков у своєму відео, не зі Штатів, а з Польщі. Це РПГ-76 «Комар», тому інструкція до нього польською. Втім, такі казуси воєнкора не бентежать. І невдовзі медійний посіпака знімає ще один ватний ролик. Історію про те, як кивали п'ятами з позицій українські десантники. Так тікали, що й блакитні берети покинули. І що трофей? Слушай, а що це таке? Це десантний, виходить? Вон оно что. Сейчас. Хоп. Забираю.
І знову промах. Ось уже 5 років, як в українських десантників немає беретів блакитного кольору. Їх замінили на темно-бордові за натівськими стандартами. Ну і от за моєю спиною два обрушених прольота Антоновського моста. А це Олександр Коц, якого важко відрізнити від військового. Він носить форму російської армії та часто пересувається на бронетехніці. Так, до речі, робити не можна. І справжній воєнний журналіст повинен носити бронежилет із написом «преса». Це правила для кореспондентів у зоні бойових дій. Але хіба росіянам писані правила? Потрібно розуміти, що всі ці російські зетвоєнкори, які набули чималої ваги в останні кілька місяців, вони не є журналістами. Вони є частиною військової машини, а саме забезпечують інформаційний супровід військового воєнного вторгнення. Після контрнаступу ЗСУ на сході та півдні країни у своїх телеграм-каналах російські воєнкори першими почали відкрито заявляти про втрати та шукати винних. Під шквал критики потрапило і вище військове командування Росії. Експерти кажуть, такий маневр – черговий гачок від пропагандистів, які за вказівкою Кремля намагаються створити ілюзію множинності думок. Як може журналіст приходити на позиції, наприклад, виїжджати на місця, отримувати доступ до топ-чиновників, до топ-командирів російської армії, до їхніх позицій, і в той же час займатися от такою критикою і не отримувати за це покарання. В той час, як рядовий росіянин може написати всього-навсього пост ВКонтакті, чи в однокласниках, може написати коментар або навіть поставити один лайк під опозиційним постом, і до нього прийдуть ФСБ. А те, що робота воєнкорів підзвітна Кремлю, свідчить нещодавній путінський закон. Гражданські учасники спецоперації на Україні получать статус ветеранів. Соответствующий закон підписав Владимир Путін. Медики, спеціалісти ремонтних бригад, воєнкори зможуть рассчитывать на всі полагающиеся ветеранам льготи і другі міри підтримки. Попри вдавану критичність, російські воєнкори завжди залишаються у руслі ключових кремлівських наративів. Саме вони стали таким собі виправданням тероризму РФ, адже закликають воювати по-справжньому та бити по цивільній інфраструктурі України. І такі заклики неодмінно приведуть їх на лаву підсудних. Карина Вахарєва, Євген Камінський, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».